І рухаємося далі. В Одесі запрацювала чергова їдальня для нужденних. Благодійний фонд «Корпорація монстрів» відкрила двері відвідувачам на Пантелеймонівській, 38. Це вже третя подібна точка гарячого харчування для стареньких. Про те, як працює їдальня, спитаємо в Катерини Ножевнікової, голови благодійного фонду «Корпорація монстрів». Катерино, вітаю вас. Катерино, вітаю вас. Здравствуйте. Тож, як справи, чи працює їдальня на Пантелеймонівській? Так, звісно. З 21-го числа. Угу. І скільки вже відвідувачів поповнилися ряди людей, якими ви опікуєтесь тепер? 50 чоловік. В этот раз мы получаем данные непосредственно от территориального центра соцзащиты Приморского района. На сегодняшний день к нам приходит уже около 40 гостей. 10 человек мы готовы принять еще, и 10 человек к нам будут приходить соцработники и брать горячий обед для тех бабушек или дедушек, которые одиноки, но в принципе не могут выйти из дома уже. Катерино, чи будете працювати кожного дня у будні дні і з похолоданням? Може, є якийсь особливий режим роботи? Обов'язково, звісно, кожен день будні. І раніше ми працювали в вихідні, але потім перейшли на графік. На вихідних бабушки реже приходили, і ми перейшли на графік в всі будні дні. З понеділька по п'ятницю, вне залежності від погоди, наоборот, коли холодно, ми обов'язково працюємо. Им тяжело иногда бывает приходить, но мы и такие вопросы решаем. То есть те наши подопечные, которым совсем тяжело, когда начинается гололед, то есть мы доставляем иногда и на дом, договариваемся с соцработниками или волонтерами. Вот. Те, кто приходят, могут прийти сами, они продолжают ходить. Добрый обед работает с понедельника по пятницу, вне зависимости от похолодания. Ну, погода не завадить, а навпаки навіть приверне стареньких або із дому, або якщо вони зможуть і прийдуть до вас, то можна не тільки попоїсти та погрітися, а отримати душевне тепло від працівників, і ми про це знаємо. Тож, найголовніше з нашого меседжу, чим одесити вам можуть наразі допомогти? Ну, в принципе, нам мы по-прежнему ждем новые рестораны и новые пекарни. То есть мы всегда готовы, открыты к сотрудничеству, приглашаем еще и еще, потому что это снизит нагрузку на те рестораны, с которыми мы уже работаем, потому что некоторые берут один день, а некоторые берут 4, 5, 6 дней в месяц. И чем больше ресторанов участвует, тем легче это для бизнеса. А простые одесситы могут помогать, вот, во-первых, приходить волонтерами. У нас три точки, каждый день нужны руки. Люди приходят, мы делаем краткий инструктаж, и они помогают разливать еду, режут хлеб, расставляют стаканчики. Мы всегда призываем брать с собой деток. Детки у нас, в принципе, от 6 лет. Малышам мы горячее не даем, но есть всегда есть работа, которую они осилят. Это, по-моему, очень хорошая такая история, где можно детям показать, что есть те, кто нуждается в помощи. А плюс можно приносить те продукты, которые мы можем потом, то есть чай, например, печенье, зефир, то, что мы добавляем к каждому обеду, булочки, для того, чтобы побаловать еще немножко сладеньким. І вже наостанок не можу не спитати про іншу частину вашої роботи. Замок монстрів, чи завершена консервація і чи замок у безпеці наразі? Ми вже закінчили консервацію, він в повній безпеці. Последнє, що ми зробили, це поставили його вже на сигналізацію для того, щоб обезопасити себе від несанкціонованих проникновень. К сожалению, кілька років тому туди там навіть був небольшой пожар. Поэтому мы закрыли полностью замок, и первый этаж закрыт сигнализацией, нельзя будет открыть окна и туда попасть. И 1 декабря в 12 часов мы закрываем его уже как бы официально, торжественным мероприятием. Все детки и одесситы, которые купили замочки охранные, мы сделали гравировки фамилий, имен детей, и 1 декабря мы торжественно всех собираем и будем вешать символические замочки и дети, одесситы, которые защищают замок.
Зрозуміло, гарна акція. Будемо також анонсувати, щоб долучилося як найбільше людей. Дякую вам, Катерино, за включення. Це була Катерина Нажевникова, директор благодійного фонду «Корпорація Монстрів». Говорили про нову точку гарячої їди для нужденних стареньких людей на Пантелеймонівській. Продовжують працювати їдальні. Їх вже у місті силами «Корпорації Монстрів» облаштовано 3. І рухаємося